Майже 60 військовиків із Молдови візьмуть участь у військових навчаннях на території України, навіть попри заборону свого президента. Юрій Додон, відомий своєю проросійською орієнтацією, був проти відправки бійців до України, однак уряд країни її дозволив. Цю інформацію підтвердили у Міністерстві оборони Молдови. Навчання Rapid Trident 2017 відбудуться з 11 по 23 вересня на Львівщині. Участь у них візьмуть майже 3 тисячі військовиків із 15 країн світу.